Друзі, привіт! Вітаю вас на 35-му році курсу «Проектний менеджмент для початківців». І в нас блок «Робота з командою». Відкриваємо ваші конспектики, методички і давайте продовжувати. Сьогодні заключний урок роботи з командою, і ми в кінці цього року повторимо весь наш блок, який складається з 3 уроків. Що подивимося в поточному уроці? Що таке зустріч one-to-one, один на один, підготовка та проведення зустрічі, що таке зворотній зв'язок, види і правила надання зворотнього зв'язку. От зустрічі one-to-one і зворотній зв'язок, я вважаю, для менеджера це, мабуть, саме таке головне. От ви можете щось інше не робити там при роботі з командою, а ось one-to-one і зворотній зв'язок – це дуже важлива історія, тому що як одне, так і друге, воно мотивує людей. Давайте подивимося, чого я так кажу. Що таке зустріч one-to-one? Це індивідуальна розмова між менеджером та співробітником. Ви можете її проводити, технічний спеціаліст може її проводити, будь-хто, головне, що ви наодинці. Нащо воно нам треба? Щоб зрозуміти, що наші співробітники хочуть, де вони знаходяться, на якому небі, що в них з мотивацією, чи вони демотивовані, чи може в них дуже велике навантаження робоче, чи може вони просто вам хочуть пожалітися і зустріч якраз для того, щоб побудувати довірливі стосунки. Будь-якій людині треба виговоритися. Особливо, коли ми говоримо про роботу онлайн. Якщо ще офлайн, ще півбіди. Ви в офісі перетинаєтесь, десь говорите, на кавусю стали, постояли, переговорили. Якщо це онлайн, то це в рази більше необхідність для співробітника, для того, щоб він розумів, що те, що, пам'ятаєте, вам в минулому році говорила, якщо люди просто працюють і ви їм платите заробітну плату, і вони відчувають себе, що вони просто ресурс, який приносить компанії користь, це одне. А якщо люди працюють і розуміють, що їх цінять, їх думка може бути почута, вони можуть бути вислухані, просто вислухані. От просто, якщо паршиво тобі сьогодні, і ти хочеш висказатися, в тебе є ця людина, кому ти можеш висказатися. Зараз, коли я так говорю, я думаю, що хтось з вас подумає знову ж, бла-бла-бла, це все, що я говорю, це мають проводити HR. Друзі, хай проводять HR. Я вас готую, якщо ви прийдете в компанію, де немає HR, де нікого немає, тільки ви, і вам треба навчитися. А друге, чому я так кажу? Тому що затребуваний, конкурентно-спроможний менеджер IT вміє працювати з людьми. Це крутий професіонал, який досягає результатів. Крутий професіонал без команди нікуди не годиться. Він ніяких результатів не досягне. Якщо ви навчитесь мотивувати ваших людей на досягнення крутих результатів, ви будете крутим проектним менеджером. Тому я уділяю і підкреслюю дуже велику важливість ось цього, про що я зараз говорю. HR собі HR, вони не зацікавлені в тому, щоб ви круто зробили проект. Вони просто пішли і полялякали, а ви зацікавлені в тому, щоб людина, щоб у неї там нічого її не тривожило, або щоб вона могла вам висказатися, або щоб вона могла вам довіритися. Тому ви зацікавлені будувати відкритий та довірливий простір для відносин. Тому ви зацікавлені визначати, що людина хоче, куди вона рухається, надавати їй підтримку, назначати технічного ліда наставником, якщо ця людина потребує. Тому що це ваша команда і ваші цілі. І ви з цією людиною можете 3 роки працювати на одному проєкті. І якщо ви не вмієте мотивувати, не розумієте, що це таке, то ви ніхрена нормально не будете працювати. Тому що, знаєте, кожна людина сама по собі буде. А треба, щоб це було командно. Тому я так кажу. Хто має іншу думку, можете перелиснути, не слухати. Але потім в LinkedIn не пишіть пости, що немає роботи, що IT кишить людьми, що в IT нереально впихнутися. Не пишіть такі пости. Якщо ви не конкурентно спроможний менеджер, якщо ви не вчитеся в себе, не вкладуєте, то ось ваш результат, розумієте? А ті, хто на одній хвилі зі мною, рухаємося далі. Це був такий, знаєте, трошки пенділь волшебний. Рухаємося. Як підготовка до зустрічі? Зустріч one-to-one – це регулярні зустрічі, які треба з певною періодичністю проводити з усіма співробітниками і просто так іти полялякать. Це таке собі. Я завжди йду на ці зустрічі з певною ціллю. Нащо воно треба? Тому що, а сенсу просто потратити мені там півгодини, годину і просто з співробітником полялякати, взагалі нема сенсу. В мене є сенс щось, якась має бути ціль. До прикладу, якщо це джуніор співробітник і там якісь перші one-to-one з ним,
в мене буде одразу якісь перші такі цілі, щоб я захотіла запитати, як він себе почуває в компанії, чи він вже там знайшов з ким спілкуватися, чи не треба йому наставник, як він в цілому бачить, ну, всередині компанії ці всі процеси. Коротше, я задаю якісь питання, які би мені допомогли виявити, чи людина адаптувалася. Ось, можливо, ця людина буде дуже закрита, вона не захоче взагалі зі мною спілкуватися, можливо, вона відкрита буде, можливо, цій людині не вистачає технічного якогось наставника. Тобто, якісь будуть такі в мене питання, якщо це новачок. Якщо це, до прикладу, все супер залежить від людини, ну, от супер залежить, дуже від людини. І треба ціль підбирати під кожного. До прикладу, хтось там вже такий сильний джуніор переходив на мідла. Там я теж знову підбирала під ситуацію питання, але якісь були б питання, типу, які ти цілі собі поставив, щоб перейти на наступну позицію, а чи треба тобі хтось, щоб тобі поставив ці цілі. В мене на сайті є збірник питань до Вантувану. Потім вам дам в кінці цього уроку. Значить, якщо це там часто сіньори, ті люди, які вже давно працюють, часто в них, знаєте, вони працюють по накатаній, в них цей блиск в очах десь пропадає, вони втрачають мотивацію. Так от, з цими людьми, цілі в мене були би там, як їх розтормосити, як їм повернути цей блиск в очах. Ось це все залежить дуже від людини і обов'язково визначати мету. Не просто полялякати, ну, тобто сенсу вам полялякати. Що буде? Знаєте, для чого це? Який результат? Потратити годину часу, а нахіра? Ну, реально, просто в мене немає нахіра це робити. Треба робити, що буде далі. Знаєте, що я йду на цю зустріч, а далі що? А далі? А що? Ну, нащо? Тому що просто так потратити час, ну, не знаю, ну, взагалі немає поняття на що це. Далі, збираємо матеріали. Що це значить? Переглядуємо попередні нотатки, там, або якісь цілі, кому що було поставлено цьому співробітнику. Треба передивитися, що ви занотовували в попередніх зустрічах, щоб знати, про що мова з цим співробітником. Можливо, ви на попередній зустрічі поставили йому, не знаю, розібратися глибше з якоюсь технологією бекенду. І треба і ви назначали йому поговорити з технічним лідом, щоб той дав йому зворотній зв'язок, то може зараз треба запитатися, як в тебе справи, а що там, а яку тобі книжку задали? Ну, тобто треба знати, про що мова. Там, заплануйте час, оберіть зручний час, да, тривалість 30-60 хвилин, регулярність залежить від співробітника. Є люди закриті, і їм не треба часті ці зустрічі. От у мене є співробітники, яким нормально, ну, підходить, проводити раз в 2-3 місяці вантування. Вони не хочуть довше. Навіть якщо я проводжу раз в 2 місяці, 30 хвилин проходить, 31 хвилина пішла, я бачу, що співробітник вже йорзає, ковзає на стульчику, він вже відволікається, він вже не хоче мене слухати, я розумію, що це досить. Хватить. А є інші співробітники, яким треба мало що не 2 тижні. Це дуже залежить від людини. Ну, ви не можете зробити, особисто моя думка, не можна зробити вантування з усіма, кому воно не треба, і принуждати людину не треба. Ті люди, які більш комунікабельні, які хочуть бути почутими і виговарюватися, плануйте з ними частіше. Як ви будете знати цю частоту, коли ви почнете працювати з людьми, ви або самі в них запитайте, або дивіться, як вони на вас реагують. Хтось інший не захоче, не треба його примушувати, тому що все, що робите проєктний менеджер, ви не маєте робити просто для галочки, для інструкції. Ви маєте робити для чого? Яка мета? Ну, тому що нема сенсу. Тобто, я до чого, що все, що ви робите, маєте задавати собі запитання. Для чого? Наші. Просто так для галочки, щоб вам зарплату заплатили? Знову ж таки, ребята, тоді не пишіть в LinkedIn, що все погано і нема роботи. Тому що ті, хто роблять з ціллю і для результату, працюють для результату, вони вас обскачуть, розумієте? І ви будете без роботи. Тому, якщо ви... я просто до чого це я говорю? Я не говорю, що там, я там така класна, а всі ні. Ні, не до того. Я вам говорю про реальність просто. Те, що розкажуть на всіх курсах, класно, проєктні менеджери, там популярні, всі треба, ви швидко отримаєте роботу, бла-бла-бла, будете $3000 заробляти.
Так, це так. Але, друзі, реальність трохи інша. І реальність, там ціняться люди, які знають, які вміють, які роблять і досягають результатів. Того, коли я ось так говорю, я завжди стараюсь приземлити людей до реальності. І протягом цього курсу я не раз говорила, ви точно подумайте, чи проєктний менеджмент це ваш. Чого я так говорю? Бо я хочу вас приземлити до реальності, що це реально треба бути відповідальною людиною і брати на себе відповідальність, і мотивувати людей. І це реально треба так робити, бо якщо не так, тоді ви будете довго шукати роботу, розумієте? Тому я завжди оці мої відступи такі от бла-бла-бла. Це просто приземляю вас до того, щоб ви самі розуміли. Ви критично думаєте, ви можете сприймати там інформацію, як сприймаєте, але просто теж себе приземляйте, критично думайте. Може не проєктний менеджер, може тестувальник, може там бізнес-аналітик. Я не знаю. А може всі, хто слухає цей курс, підуть проєктними менеджерами і будуть суперкрутими проєктними менеджерами. І почерпнуть це, що я тут вам розказую, і почерпнуть ще, не знаю, 10 лекторів, і взагалі будуть офігенними, класними. І ми десь колись разом перетнемося з вами в одній компанії будемо працювати. Прикиньте? Всяке може бути. Коротше, рухаємося за моїм планом. Значить, увага та зосередження. Приберіть, будь ласка, все зайве, що вам заважає. Не можна займатися своїми якимись справами, коли перед вами сидить співробітник і хоче вам відкритися. Якщо ви будете клацати якийсь там звіт, дороблювати ще щось там, це такий булшіт. Просто це така неповага. Людина прийшла і хоче вам висказатися, як в неї на душі, до прикладу, болить. Всяке ж може бути, да? І таке можуть висказуватися, особливо дівчатка. А ви будете своє щось робити. Це просто, двійка вам проєктний менеджер. Відкладуємо всі завдання. Навіть можна вимкнути сповіщення на телефоні. Чого ні? Я, до речі, таке роблю. Я тут цей курс писала по тому, як я роблю, тому вибачайте. Концентруємося на тому, що людина каже. Підтримуємо там зоровий контакт, активно слухаємо. Проявляємо емпатію, задаємо відкриті запитання. Тобто ми... Розмовляйте як зі щирим другом. Навіть якщо вчора цей співробітник щось зробив там, не знаю, накосячив, він це накосячив, і ви йому даєте зворотній зв'язок по ділу. Але ось тут, в дану секунду, коли ви проходите, коли він вам розказує, забудьте про те все, проявляйте до нього емпатію, задавайте запитання, записуйте, щоб ви знали, де ця людина, щоб ви знали, що ви будете наступний раз запитувати. Тому що це дуже класно, коли ви пам'ятаєте, цій людині приємно, що вона не просто прийшла, полялякала щось і все, і для галочки ви собі відмітили, що вам треба цей. Ні, воно не має бути для галочки. Нафіга робити для галочки? Нема сенсу тратити годину часу чи там 30 хвилин для галочки. Це просто, немає. Треба робити з ціллю. Тому що це підвищує мотивацію людини. Людина може вам розказати, що ось я спеціаліст-початківець, джуніор, і мені так не вистачає якогось наставника, і ви собі записали, і пішли, знайшли технічного ліда, і попросили технічного ліда якийсь місяць бути наставником, організували цю всю штуку. Або, до прикладу, людина там, не знаю, виговорюється, вам каже, от так часто виключають світло, взагалі, там, не знаю, немає грошей купити якогось там девайсу, да? Там часто я по ночам працюю. Ви, якщо в вашій компанії є така штука, ви організували цей девайс, чи дали йому в розсрочку, чи, не знаю, ви можете... Можна все, що хоч порішати, аби було бажання. Тобто вам треба слухати, про що людина говорить. Може, у людини все прекрасно, і вона хоче просто розказати, як вона взяла собаку, і як собака там з нею класно гуляти, розумієте? Все буває, і це теж плюс великий, тому що людина вам виговорюється. Ось, тому, будь ласка, тут ми максимально, просто виключіть всі ваші справи почекають, бо це дуже велика штука, бо ви без вашої команди ноль, ви нічого не зробите. Хто буде вам код писати, хто буде тестувати, хто буде вимоги приносити і малювати дизайн? Ніхто. Вірніше не так, ви не зможете це робити, бо ваша інша роль. Тому ваша команда – це дуже важлива штука. Спочатку замовник, потім ваші люди. Або там замовник ваш, потім... для мене в пріоритеті, замовник, мій керівник, потім мої всі люди. Ось, можна по-іншому. От в даному випадку, коли ви сидите на цій зустрічі, ваша людина, ваш співробітник, ваш колега – це перший, про кого ви думаєте. Ось. Тоді це все буде щиро. Тоді, коли будуть люди так бачити, вони будуть бачити, що ви щирі з ними. Вони будуть вами з кожним новим разом більше відкриватися. І це ви таким чином будете поступово будувати ось таку атмосферу відкритості і довіри в вашій команді. І в команді, там навіть, може, в компанії.
Що ще важливо? Допомогти у вирішенні проблем. Те, що я казала, якщо у людини якісь є проблеми, треба там технічного спеціаліста-наставника, чи треба, щоб хтось оцінив його там досягнення. Ви це можете допомогти вирішити. І подяка співробітнику. Дуже важливо в кінці зустрічі подякувати, що з вами були відкриті, що приділили вам час, що можливо, якщо ви протягом зустрічі говорили про цілі та досягнення, подякуйте за те, що співробітник зробив. Тобто людина має розуміти, що ви відкриті по-щирому, не просто для галочки, бо у вас по інструкції написано проєктному менеджеру проводити ці зустрічі. Якщо це хочеться для галочки, взагалі не робіть. Просто не робіть, не треба калічити людей. Бо потім такі люди надовго пишуть всякі гавняшки і не розуміють взагалі, на що проєктні менеджери треба. От якщо ви хочете так зробити, не робіть краще. Краще не зробити, ніж зробити просто для галочки. Тому, або ще краще навчитися робити класно. Тому ось якщо будете робити ось так, як я ось тут вам зараз розказую, це реально вам покращить атмосферу внутрі команди, внутрі навіть, може, вашої компанії. Люди будуть більш відкриті, вони будуть більш замотивовані. Атмосфера поміняється, вони будуть показувати результати навіть краще. Ось, просто, якщо хтось на слово не вірить, можете перевірити. З першого разу не вийде гарно, може провести one-to-one, бо якщо це закрита людина, то може комусь і півроку треба буде до вас привикнути, а може комусь і з першого разу він все буде там, вам розкаже і все. Це залежить дуже від людей. І друге, що ми подивимося в цьому уроці, що таке зворотній зв'язок. Це інформація, яку надає менеджер для оцінки результатів роботи співробітника. Коротше, зворотній зв'язок, це те, що ми даємо, ми бачимо, що людина робить, і вказуємо, тобто вказівки на його сильні сторони або області, які потребують для покращення. Він може бути позитивний, так і розвиваючий, важливий для підтримки професійного розвитку співробітника, мотивації та досягнення високих результатів роботи. Дивіться, коли я говорю про зворотній зв'язок, це не значить прям такий зворотній зв'язок, ти тут зробив... в ідеалі, по результатам роботи співробітник щось зробив класно, ми його визнаємо успіх. Ти молодець, в цьому випадку ти зробив правильно. Ти тут не молодець, ти зробив неправильно. Для чого ми його робимо? Для того, щоб людина розуміла, що в нього очікують, щоб її скоригувати, і для того, щоб скоригувати, щоб людина покращилася. Тобто, дивися, там, ось, коли ти робив цей функціонал, в тебе там майже не було багів, чи там було, не було багів, давай без майже, давайте. Ти красавчик, я дуже ціную твою роботу, що ти там попередні рази дослухався до того, що треба, щоб було зроблено, і ось цей раз показав такий результат. Дякую тобі за це. Тобто такий зворотній зв'язок, він допомагає зрозуміти очікування співробітника, що в нього очікують, робити ось так. І це теж, воно мотивує людину. Тобто вона не всліпу робить, сподобається комусь, не сподобається, попаде в ціль чи не попаде. А вона робить і бачить, що одразу отримує зворотній зв'язок, що їй допомагає, його вектор руху, співробітника вектор руху коригувати. Тобто це цінний інструмент для особистого та професійного зростання, і зворотній зв'язок допомагає зрозуміти, що співробітник робить добре, а де треба покращувати, де треба ось цей вектор руху шліфувати. І ось таким чином люди, які отримують зворотній зв'язок, вони можуть покращувати, кожним днем ставати все краще. Що тут головне? Це треба давати щиро і по ситуації. Не можна давати зворотній зв'язок тикаючи, ти такий-сякий поганий на людину. По ситуації. Ось ситуація була, по ній давати. І давати щиро, максимально щиро, щоб людина не образилася. А якщо навіть і є такі штуки, що наче людина образилася, то треба піти з нею на one-to-one і переговорити цю історію. Тобто не має бути такого, що
ви даєте людині для того, щоб вона покращилася, а вона образилася, що ви там щось сказали про неї. Ну, то це треба працювати над способом подачі, думати не про те, що ви хочете сказати, а думати про те, як це людина сприйме, для того, щоб яка ціль в результаті цього зворотнього зв'язка. Ваша, я думаю, впевнена, що ваша ціль, щоб людина покращилась. Тобто їй вказати на те, що вона зараз зробила не так, щоб вона покращилась. Так само і вам можуть давати зворотній зв'язок. Як ваша команда ваша, як ваш керівник. Вам дається зворотній зв'язок, щоб ви щось покращились. Да? Ти проєктний менеджер там зробив ось це і те, то ось таким чином, а я би очікував ось іншим чином. Для чого? Щоб ви розуміли, що так, як ви зробили, не дуже коректно, не дуже гарно, от треба трошки по-іншому. І тоді ви розумієте, ага, на наступний раз я буду робити трошки по-іншому. І це дуже така теж класна штука для розвитку людини. От, прям дуже класна. Значить, в нас є, в інтернеті дуже багато всяких можна видів знайти. Я ось такі два сюди додала в цей урок. Позитивний і розвиваючий. Я бачу позитивний і негативний. Я бачу історію про те, що немає, що всі зворотні зв'язки негативні. Коротше, там дуже всякого багато можна знайти. Я ось притримуюся з такої позиції, що позитивний зворотній зв'язок, він мотивує, тому що ми говоримо плюси. Ти красавчик, ти молодець, там, ось, твоя увага до деталей допомогла уникнути помилок у звіті. Це велика цінність для команди. Тобто це прям, знаєте, як такий пендель, вперед, ти красавчик. А розвиваючий – це те, що треба задуматись, що покращити. Наступного разу спробуй більше концентрувати презентацію, щоб слухачі краще сприймали інформацію. Там зараз я зачитаю і знаєте, що в мене в голові розробники бувають на демозустрічі замовнику, демонструються на чорному екрані щось, текст. А який відсоток людей сприймає на чорному екрані? От відсоток технічних спеціалістів в світі сприймає все на чорному екрані, скоріш за все. А відсоток тих замовників, які замовляють веб-сайт, навряд чи. І от зараз в мене в голові промайнув теж зворотній зв'язок, який я давала з розробнику, який, про чорний екран. Так само я говорила, що, будь ласка, давай наступного разу. Я пояснила, чому краще на білому, не на екрані, на чорній темі. Тема, знаєте, коли переключається. Чорна тема і біла тема. То я так само пояснила спочатку, як ти думаєш, який відсоток замовників наших користується темною темою? От який? Замовники ж їм не по 15-20 років, щоб вони там такі сучасні. Їм там 40 і більше. От як ти? От такий-то він, І я тоді, подумай тоді, як ти думаєш, коли ти демонструєш темну тему, наскільки це читабельно, наскільки це приємливо. Тобто так само казав, що з наступного разу там зроби. І це концентруватися саме на діях, не на співробітнику. Це не співробітник поганий, ні. Він зробив щось, просто його скоригувати і все. Тобто, коли дається ось цей зворотній зв'язок, тут акуратненько, прям акцент на діях. Людина не має образитися взагалі на вас. Людина має це зрозуміти, що ви її коригуєте. Ось, і, до речі, оце якраз у мене тут в правилах надання зворотнього зв'язку. Конструктивність. Фокусуйтесь на діях, а не на особистості. Особисті тут не при чому. Ви теж, проєктні менеджери, можете багато чого робити щось не так, поки ви навчитеся, особливо ми новачки. Поки ми навчимося, багато чого. Тут не треба казати, що людина погана. Людину треба навчити. Позитивний контекст. Почніть з сильних сторін перед наданням рекомендацій. Будь-який не має бути негативний, тому що коли ви дасте негативний фідбек, от що буде? Людина образиться, розізлиться, а треба завжди думати, що буде в кінці. Тому старатися в позитивному контексті і починати давати фідбек і завершувати. Пропозиції покращення. Давайте чіткі рекомендації, там говоріть, як їх можна реалізувати. Тобто, або ви даєте рекомендації, я пропоную наступний раз показувати на демонстрацію замовнику, використовуючи світлу тему. Або ви можете запитаннями довести до цього, як ти думаєш, як буде краще сприйматися, коли ти будеш на темній темі чи на світлій показувати. А давай загуглимо, який відсоток людей сприймає
сприймає темну тему, а давай світлу. І людина може сказати, а точно, 70% світлу тему сприймає, а я б, йолки-палки, а я відношуся до цих 30, в мене все на темній темі. І він такий, ну ладно, я буду наступний раз на світлу переключати свій екран. Тобто, може людина сама висказати ці рекомендації, що й покращувати. Головне, щоб ви правильні запитання задавали. І має бути двосторонній діалог. Те, що я зараз кажу, запитати думку співробітника, як ти це бачиш, а що тобі потрібно покращити і так далі. Тобто, або ви собі самі даєте, вірніше не собі, або ви йому самі даєте матеріал, ну не матеріал, а рух, як покращувати, або ви запитуєте, як ти думаєш, а як те, як все. Але саме головне ось, щоб ви фокусувались на діях. На особистості не можна фокусуватись, бо всі ми не народилися і все вміти. Да? Всі потрохи ми чомусь вчимося. Ходити навчилися, їсти навчилися, ложку тримати, да? В школі вчилися, всі, там неважливо взагалі від віку, всі протягом свого життя щось вчаться. Тому ну, це не людина погана, це просто ось, ну, щось він не навчилась до кінця, от і неправильно зробила. Тому треба фокусуватися на діях. Так, це було все. Давайте повторимо, що ми пройшли з вами в блоці «Робота з командою». В позаминулому уроці ми говорили про створення та адаптацію команди. Ми говорили, що коли ми приходимо на проект, ми спочатку визначаємо чіткі ролі та обов'язки, які нам треба на проекті. Далі ми формуємо заявку на підбір нашому рекрутеру і вписуємо спеціалістів всіх, які нам треба для того, щоб ваш рекрутер, ваш HR пішов і заявку зробив на сайтах роботи і шукав людей. Далі в нас іде онбординг, який частіше за все так HR роблять, але можемо і ми PM зробити, да? Якщо у нас немає кому це зробити. Ми знайомимо з корпоративною культурою, з командою, говоримо правила відпусток, там всякі плюшки, які надає компанія, і назначаємо наставника обов'язково. Ідеально би 2 мати, і не технічного, і технічного, щоб людина знала, ага, якщо мені треба взяти лікарняний, значить я біжу до PM, а PM все знає. Якщо мені треба запитати, я не знаю, який фреймворк використовувати, ось в даному там, не знаю, проєкті, я біжу до технічного. І ми говорили з вами, що є такі формування команди. Ми говорили про формування команди за моделлю Такмана, що команда має певні етапи. Там спочатку формування, де вони знайомляться, потім у них йде конфлікти, один на другого там гонять щось, да, не можуть поки порозумітися. Далі вони вже порозумілися, наче все класно. Далі вони вже перформанс максимальний показуємо, ну, тобто максимально класно працюють, вже зглажено працюють, і команда розпадається, коли завершується проект. Також ми говорили про мотивацію та залученість. Ми казали, що ці 2 штуки ходять такі разом, і якщо людина мотивована та залучена, вона показує найкращі результати. І важливо, це важливо, тому що це покращує продуктивність, знижує плинність кадрів, створює відчуття значущості, виконує мої роботи, що, коротше, люди краще цілі досягають, вони відчувають цю підтримку, тобто вони заряджено працюють, вони перевищують ваші очікування. І для того, щоб це підтримувати, треба проводити бесіди, зворотній зв'язок, різні командні заходи. Тобто дуже багато всяких штук треба тут робити для того, щоб людям було більш комфортно, для того, щоб вони краще себе показували. Да? І ми ще казали, що для того, щоб перевірити, наскільки вони задоволені своєю роботою, ми можемо використовувати опитування анонімні чи там відкриті інтерв'ю, чи всякі спостереження. І ми говорили з вами про командний дух, що це така історія, яка як мотивація та залученість, як вона більш сплачає людей, вона рухає людей до загальної цілі, вони розуміють, що у них рівні можливості, що в них позитивна атмосфера, що вони один одного підтримують, їм хочеться краще викладатися. І для цього нам допомагають, розвивати командний дух, допомагають всякі тімбілдинги, там я про тайного Санту наводила вам приклад. Да? А щоб це все було, треба займатися побудовою довіри, да? Визнавати успіхи, підтримувати відкриту комунікацію і так далі. І це все вже на рівні там не тільки вашої проектної команди, взагалі на рівні компанії має бути. Бо якщо компанія там закрита до цієї всієї штуки, то навряд чи вам одному проектному менеджеру
вдасться побудувати. Ви там, у мене таке вже відчуття, знаєте, що ви будете борхатися, як риба в воді, там, намагатися будувати відкриту комунікацію, а всі там, ну, не знаю. Я не знаю, чи такі компанії існують. Певно, що існують, знову ж таки, ссилаюся на коментарі на Доу, другий раз знаходжу дуже такі негативні коментарі технічних спеціалістів, і тоді розумію, що дуже багато ще компаній, таких закритих, як я називаю, радянщиною всередині. Не знаю, можна там щось намагатися, якщо ви попадете в таку компанію, можна там щось намагатися робити, але я б краще взагалі би таки туди, ну, щоб ви одразу на співбесіді це прочули, не йшли туди, воно вам, наше воно вам треба. Це вже така штука, яка поросте скоро мохом і відпаде, знаєте, в минуле. Це, ну, в цьому немає майбутнього. Якщо ви зараз там працюєте, ну, не знаю, люди, щось треба міняти. Ну, якщо вам ок, так, ну ок. Якщо не ок, то треба щось міняти, бо, ну, не знаю. Треба тут... Якщо треба порада, пишіть не знаю, в Телеграм пишіть. Може, щось з вами придумаємо, якщо треба моя порада. Значить, і що ми ще говорили про one-to-one зустрічі, те, що ми сьогодні говорили, наше треба зрозуміти потреби співробітників, підтримати мотивацію, побудувати стосунки довірливі, да? Яким чином ми проводимо, визначаємо мету, для чого. Просто так, друзі, просто так потратити час, навіть не починайте. От просто не починайте. Пожалійте себе і ваших людей. Бо вони потім будуть на вас злі, що ви їх примушуєте сидіти на якомусь дзвінку, де воно їм нафіг не треба, а ви хочете, щоб вони сиділи. І вони будуть думати про вас, менеджерів, що ви просто протираєте штани, розумієте? Це має бути ціль. Значить... Проводимо зустріч з певною ціллю, слухаємо людину, там, конспектуємо, занотовуємо, допомагаємо вирішувати проблеми. І зворотній зв'язок в нас, він може бути як позитивний, так і розвиваючий. Тобто позитивний, ми визнаємо досягнення, хвалимо людину, розвиваючи, ми даємо рекомендації, щоб вона покращувалась. Головне – це конструктивність і акцент на діях, не на особистості. І якщо ви це все будете робити в своїй команді, то не з першого місяця, не з першого разу, але з певним часом ви побачите, як атмосфера стане краще, більш довірливі відносини і результати роботи будуть краще. Але це великий об'єм роботи, одразу кажу. Це такий прекрасно великий об'єм роботи, це треба напрягатись. Але все реально, друзі, все дуже реально. І що в нас для самостійного працювання? В мене на сайті є теми, значить, тут я їх додала 6 тем, прикріплю під це відео. Можливо, якщо ви дивитеся там колись, можливо, коли ви дивитесь це відео, цих тем вже не 6, їх набагато більше, того ви можете через пошук знайти і подивитися, що там є в мене по роботі з персоналом. Так, сайт, де можна знайти ці статті, соцмережі, методичка, яка є посібником, конспектом всього цього курсу, яка вам пригодиться, впевнена, що пригодиться в перший місяць чи навіть перший рік вашої роботи, поки ви новачок і вчитеся. Welcome, її можна придбати, скачати і в електронному варіанті користуватись. На цьому в мене все. Ми з вами перейдемо до наступного блоку. Це будуть AI-інструменти або ще інструменти, ну, які інструменти можна використовувати для роботи проєктному менеджеру, які допомагають та прискорюють. Далі в нас буде технічний блок і далі будемо готувати до співбесіди. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім гарного дня!